кажуть, світ жорстокий. Зважаючи на сучасну ситуацію в нашій країні, цей вислів аж ніяк спростовувати не хочеться. За кілька місяців війни в Україні сотні поранених та вбитих, десятки матерів оплакують своїх загиблих синів. Втім, і до АТО кількість людей, котрі гинули, теж була вражаюча. Тільки ось помирали вони не від кулі ворога, а від того, що спадок, який дістався Україні через вибух на Чорнобильській АЕС, продукує такі хвороби, вилікувати які можна, маючи дуже великі кошти, майже непідйомні для пересічного українця. 9-річний Іван Євчук народився з вадою сечовидільної системи. Через це розпочалися проблеми з нирками, які не справляються з переробкою шлаків і організм сам себе отруює. Білоруська клініка готова прооперувати дитину, але на це потрібно 60 тисяч доларів. Таких грошей у батьків немає. Уся надія на добрих людей. Сергій та Оксана Євчуки одружилися у вже зрілому віці. Обоє люди творчі, працювали у керамічному цеху, розписували плитку. Спілкуючись досить часто, зрозуміли, що кохають один одного. Різниця у віці 5 років. Оксана старша за Сергія, та це не завадило створити родину, у якій спочатку народився старший син Сергій, а потім і Іван. Мені вже на 5-му місяці вагітності, коли я була в нашому діагностичному, сказали, що я, що буде вроджена вада сечовидільної системи. От. І нічого не пропонували ніяких цих, сказали, що ці діти цим живуть. І народився він ніби вчасно, нормальною вагою, 3460, 49 сантиметрів. Я залишилася на Мирющенка, а його відразу в обласну в реанімацію відвезли. І все ніби було більш-менш нормально до того, як нас на 11-й день нас виписали з лікарні. У півтора місяці дитина раптово почала горіти. Температура тіла піднімалась аж до 41 градуса. Хлопчика терміново госпіталізували до реанімації, де з'ясувалося, що йому потрібна операція. Ми попали в реанімацію, звідти там пролежали спочатку в нефрології, потім в урології, і звідти нас відправили в Інститут урології в Києві. Там вже зробили операцію січення клапанів на задній уретрі. Професор Сеймівський зробив. І зразу після тої операції стало наростати креатинін, сечовина, ці шлаки, які отруюють, і вже виставили нам ниркову недостатність. І сказали мені з того часу, що це незворотній процес, він буде, що вже тоді мені сказали, що потрібна буде пересадка нирки. І тоді мені в Києві сказали, що народжують другу дитину і що і в нас діти помирають. Важко навіть уявити, що відчула мати у той момент. Та тільки опускати руки не збиралась. Боротись за Іванка усілякими способами дала собі обіцянку, яку дотримує і нині. Ми старалися, боролися, казали, наша лікар Ніна Андріївна каже, він так цепляється за життя, що йому хочеться допомагати. До нефрологів їздили в урологію, а до нефрологів ми попали в два роки. А лікували урологи, вони, ну так, нічого. Я сама випросила до київських нефрологів, щоб нас вже вони дивилися, тому що... І два роки нам призначили лікування, і стало йому краще. У дворічному віці Іванко важив всього 6 кілограм. Ходити навчився в рік, але ось присісти не міг. Від того, що рівень креатиніну, тобто шкідливої речовини в організмі, постійно був високим, ноги напухали у суглобах та вигиналися дугою. Нам розписали лікування, правильно, я надіюся, і ці оця і ножки вирівнялись, і оця припухлість, така вже отакі от сустави були грубі.
воно все зійшло, і сорбенти почали приймати більшу кількість, бо того, що нам приписували там по кілька разів у місяць, майже постійно.
всіх небайдужих з проханням про допомогу. Білорусія погодилася нам зробити пересадку після того, як ми їм покажемо чек, що у нас вже є, або переведемо на клініку 60 тисяч доларів, і тільки після того вони нас ставлять на чергу. В середині літа почали збирати кошти. От групу в однокласника в контактах, ми група допомоги для Вані Євчука. Ми перед тим, як почали дзвонити на Білорусію, почали збирати кошти. Ми вже за цей час назбирали 15 300 доларів. Це, можна сказати, за 7 місяців. Ця сума з місцевих організацій, нам місцеві і школи Колодинська, Тинівська допомагали, міські старші вчаться там, і церкви, і будинки молитв теж допомагали. От ця сума, як кажуть, одноразова, і вона оце склала таку 15 тисяч. А остальну суму, я не знаю, де ми, чи ми зможемо її навіть за півроку слідуючих, тим більше, що така ситуація в країні, люди, як мама моя каже, бідніють. Як нам далі, що нам далі прийдеться тяжче збирати. Всіх, кому не байдужа доля маленького сонячного хлопчика, батьки просять відгукнутися і зробити хорошу справу – врятувати життя Івана Євчука. Телефони для допомоги зараз ви бачите на своїх екранах. А також гроші можна перерахувати на картку Приватбанку, номер якої 51 68 75 72 71 58 23 08. Одержувач Оксана Євчук. Призначення платежу та годинний внесок. Не будьте байдужими, врятуйте життя дитини.